Вітаю вас на каналі Варбанда. Сьогодні буде анбоксинг, тому що в мене на столі коробка, але це не проста коробка з новими модельками, тут навпаки старі модельки, куплені на барахолці, але хочу показати вам, що інколи навіть на барахолках можна знайти справжній скарб. Тож, давайте подивимося, що там. Оу! Якась велика незвична машина. Дрібненька машинка. Ще одна дрібненька машинка. І ще одна дрібненька машинка. Ну, а тепер давайте роздивимось все докладніше. І почнемо, давайте, з цього великого танку крана. Я не знаю, що це таке. Відразу скажу, що моделька смола. По ідеї, продавець писав, що це оригінальна смола від Ford World. Ось тут трошки злущилась фарба, на вигляд схожа на смолу Форджволда. Що скажу зразу, моделька крива, вона така крива, що починаю дійсно вірити, що це оригінальна смола від Форджволда. Чи вдасться це врятувати? Чесно скажу, я його вже не буду розбирати, помалюю як є, тому що боюсь, як я його почну розбирати і пробувати вирівняти, моделька просто знищиться. Я до такого не готовий. Тому просто пофарбую і, я думаю, покрас виправить цю ситуацію. Не знаю, як ця моделька називається. Спеціалісти по Кригівській армії, напишіть в коментарях, що це воно таке. Якийсь кран. Тут якийсь такий ковш незрозумілий ззаду. Ланцюг. Не знаю, що це за моделька. Вона йшла в нагрузку з іншими моделями. Давайте подивимось. Ось, ці модельки, це, власне, найцікавіше, найцінніше, що було в цій посилочці. І ця машинка, якщо не помиляюся, називається Кентавр. Чи Циклоп. Я забув. По-моєму, це Кентавр. Циклоп – це такий зовсім маленький, самонавідний, такий собі гусеничний дрон камікадзе. А це, по-моєму, Кентавр. Що прикольно, що є піхотка, ось ці дядьки. Там водій сидить кулеметник, вони там є, тільки що не прикольно, вони там так приклеєні, що я навіть не буду намагатися їх там відклеїти. Буду малювати так, куди достану. Моделька прикольна. Теж крива, але не така крива, як той великий танчик. Ну, непогано зібрано, так що вже загрунтовано. Я тільки переживаю, що, мабуть, власник попередньої цієї модельки погано її, ну, шкрабою не злазить фарба, але тут, бачу, от відбилося трохи фарби. І переживаю, щоб вона була добре загрунтована і вимита перед тим, як грунтувалася, щоб потім мені не відпадала від смоли фарба, бо частенько таке буває зі смолою від Форджволда. Мийте вашу смолу. Добре, таких машинків у мене три. І давайте подивимось ось на цю. Тут зразу скажу, що цей кулемет, де він ось був цілий стабер. Я кривими лапками його зламав. Але тут і так, бачите, шмаркля була, все одно би, поки відчищав би ту шмарклю, його би зламав. Так що дам там невеличку вставку з дротика і приклею його назад, буде триматися купи надійно. Ну що скажу, така сама моделька, прикольна. Так само є тут ось цей сержант з пиломичем. Прикольна моделька, мені подобається. По суті, нічим не відрізняється від попередньої, все таке саме. Таке саме, нічого іншого. Не знаю, чи тут в оригінальної модельки таке було, чи то вже власник залив таким клеєм грубим просто.
Ну, але знову ж таки, нічого змінювати тут не буду, бо просто знищу цю модельку. Хоча, можливо, трошки оці от шви позрізаю, бо виглядають страшно. Ну і третя моделька. Тут, що скажу, такий самий циклоп, перепрошую, не циклоп, кентавр. Кентавр такий самий, тут у нього трошки інший ковш, такий от просто. Тут інший ковш, і тут немає оцієї кришки з дахом, і нам видно, хто сидить всередині. А всередині сидить водій, ось є водій, кулеметника немає, там просто дядько сидить з біноклем. З біноклем дядько сидить двоє, подивіться, як прикольно, сидить двоє кригівців, готових десантуватися. Тому аж ножки підскочили, так на дупі рівно сидить, що ногами до землі не торкається. Ну і цей стоїть кулеметник, теж в нього якісь проблеми з руками, тому що він тримає пульта до кулемета. Щось треба буде видумати, щоб тут теж так зроблено. Тут трошки краще, але я бачу страшенні смарклі такі з клею. Треба буде з тим щось робити. Ну, з цим кулеметом теж треба буде щось придумати, тому що просто моделька залита місцями клеєм. Треба буде щось витягувати. Ну, ось такі скарби можна знайти інколи на барахолках. Що я можу сказати? Інколи просто коли в мене на столі стоїть гора ось таких от моделей від Forgeworld, то почуваюся не просто як блогер з такої, знаєте, звичайної сім'ї, а блогер з сім'ї багатої. Але, оу, шіт. Я зламав йому меч. Отже, друзі, я думаю, я переконав вас, що інколи на барахолках можна знайти справжні скарби. Поставте вподобайку цьому відео, залиште під ним декілька коментарів. Нагадаю вам, що це дуже важливо, тому що тоді відео набере більше переглядів і наше з вами хобі буде популярніше.